Російські бойовики на Донбасі продовжують обстріли українських позицій з мінометів та гранатометів на усіх напрямках. Про це відзвітували у штабі. Загалом за добу нарахували 25 ворожих обстрілів з мінометів різних калібрів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Бойовики обстрілювали Телаківку, Красногорівку, Мар'їнку і Широкине на Маріупольському напрямку. На Луганському під вогонь окупантів потрапила Новозванівка. Обстрілів із гранатометів зазнали Кримське, Жовте, Лопаскине, Новоолександрівка та Станиця Луганська. На Донецькому напрямку російсько-окупаційні війська з мінометів та гранатометів обстрілювали наші позиції поблизу Авдіївки. Телевежа на горі Карачун відновлює роботу. Відтепер більше мешканців Донбасу зможуть отримати доступ до українського мовлення. На урочисте відкриття поїде і президент України Петро Порошенко. Телевежа на Карачуні впала на початку липня 2014 року через обстріли бойовиків. Тому на значній території північної частини Донецької області припинилося мовлення українських електронних медіа. Державну програму розвитку Збройних сил України до 2020 року розгляне Кабінет міністрів. Про це заявив начальник Генерального штабу Віктор Муженко. За його словами, основні зусилля підготованого проєкту спрямовані на досягнення стандартів НАТО. Серед завдань – створення ефективної системи управління військами, поліпшення оборонного планування, набуття армією необхідного потенціалу. Також начальник Генштабу наголосив на необхідності створення єдиної системи логістики та поліпшення медичного забезпечення, що один важливий напрямок – перехід армії на професійну основу. Україна посилить підтримку українського кіно. Президент Петро Порошенко з представниками вітчизняної кіноіндустрії обговорив вдосконалення законопроекту про держпідтримку кінематографії в Україні, ухвалений Верховною Радою у вересні. Глава держави нагадав, повернув його до парламенту з власними пропозиціями, скориставшись правом вето. Також у ході зустрічі сторони домовились якнайшвидше підготувати текст нового проекту закону. За словами Петра Порошенка, надважливо, щоб сучасне національне кіно сприяло розвитку української мови, виховувало патріотизм, розповідало про подвиги українських героїв, які нині захищають нашу країну. Переконувати мене те, що в тому, що кіно потребує державної підтримки, аж ніяк не потрібно. Переконувати мене, що сьогодні ми маємо підтримати саме українське кіно для того, щоб на телеекранах і в кінотеатрах було якісне, професійне кіно, яке б мав би доступ український глядач, я впевнений, що ми теж по один бік барикад. Європейська мовна спілка, організатор Євробачення, спростувала інформацію про можливе перенесення музичного конкурсу з Києва до Москви. Про це повідомляє Deutsche Welle. Про можливе перенесення пісенного конкурсу написало німецьке видання Bild. Україна отримала право приймати міжнародний пісенний конкурс Євробачення-2017 після того, як українська співачка Джамала перемогла на цьому конкурсі у 2016 році у Стокгольмі. Цьогоріч пісенний конкурс Євробачення відбудеться у Київському міжнародному виставковому центрі на Лівому березі з 9 до 13 травня. Український гандбольний клуб «Мотор» здобув 6-ту перемогу у груповому турнірі Ліги чемпіонів Європейської гандбольної федерації. У Харкові Запоріжці з рахунком 34-28 перемогли турецький «Бешикташ» і забезпечили собі достроковий вихід у плей-офф змагань. Найрезультативнішим у «Мотора» став росіянин Гліб Калараш – 9 забитих м'ячів. Останній матч групового етапу 12 лютого проти данського «Хольстебро» вже не матиме для підопічних Миколи Степанця турнірного значення. У першому раунді плей-офф «Мотор» зустрінеться із французьким «Монпельє» або іспанським «Логрондьо» і у разі перемоги вийде до 1/8 фіналу Ліги чемпіонів.